Вже більше години під кабінетом судді сидить постраждала Аніта Білей, її мама та захисник. Трохи далі двоє підозрюваних у справі. А суддя каже, нема вільних залів у суді, треба чекати. Через якийсь час залу таки знаходять. Судове засідання розпочато. Двоє підозрюваних – працівники товариства «Агромікс». Вони здійснювали вирубку дерев. Їх притягують до кримінальної відповідальності за статтею 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. Під час допиту прокурора кажуть, вину визнають, однак наполягають, засоби безпеки не порушували. Огородили все, як має бути. Директор провірив і дав дозвіл на виконання робіт. Хто перевіряв з самого початку, чи вони натягнуті ті стрічки, виставлені? Начальник безпосередньо. Тобто, я так розумію, ваш директор показує підприємство. Чому згідно протоколу до місця події немає стрічок конусів? Ну, чесно говоря, я не знаю. Стрічки були. Допитав суд і постраждалу Аніту. Дівчинка вкотре згадала той листопад, який повністю змінив її життя. Момент, до якого моменту ви пам'ятаєте? Ну, я лише пам'ятаю, як я завернула за угол, за забор. За забор, далі ви нічого не пам'ятаєте? Нічого. До того моменту, що ви пам'ятаєте, чи ви, ну, як ви йшли до углу забору вказаної школи, чи ви бачили десь сигнальні стрічки, бачили комусь? Ні. Мені дозволяв той тип, указала, що до дерева буде падати в сторону озера. Там не було ні загороджено, нічого. Нагадаємо, 2 роки тому Аніта Білей поверталася додому зі школи, розмовляла по телефону з мамою та розмову обірвала біда. На дитину впала тополя. Тоді дівчинку врятували від ампутації ноги і вже 28 операцій вона перенесла для того, аби знову стати на ноги та піти. Обрізку дерев проводили на території школи працівники товариства «Агромікс». Свого часу вони оплачували дитині лікування, оренду житла, оскільки мама не працює. Нині живе сім'я Білей за гроші, які для них збирають волонтери. Вони обіцяли мені, що будуть допомагати, і рік пройшов, вони нічого не допомагають. Ми тепер приїхали з Києва в суботу, зробили їй ангіокате, сказали, що операція переноситься, тому що досить ризиковано лізти в судини. Допоки не буде операція, ще невідомо коли, про витяжку кісточки і пересадка судин, вона не зможе ходити в школу. Представник підприємства переконує, готові платити за лікування, однак останній рік мама не зверталася. У нас є домовленість. Як тільки якась є медична програма, яку треба фінансувати, товариство від цього не відмовляється. І щоб до нас зверталися, ми будемо оплачувати це. Тобто жінка не зверталася з проханням допомогти їй з оплатою квартири? Так. Не зверталася? Ні. З масажами басейну теж не зверталася? Вона зверталася з такою аналогічною заявою, як ви заявляєте, до міського голови. Однак пані Оксана заперечує слова адвоката. Що стосується судового процесу, то вже 2-й рік винні не покарані. І на судовому засіданні суд прийняв рішення взяти перерву, цього разу на 2 дні.